змінило нас назавжди. Хтось навіть став тим, ким хотів. З'явились питання, як і куди. З'явився і шлях, що нас звів. І ось букет у руці, щоб на лініці в кінці. Я так чекала цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж перше вересня. Знову обіцяю бути більш уважним цьому році.